Депутата Ігоря Копійку затримали вдома пізно ввечері. Разом із ним під варту взяли і його сина та ще трьох спільників. Обранця з красномовним прізвищем підозрюють у створенні злочинної схеми, за якою підконтрольні йому фірми вигравали тендери у сфері багатостраждального ЖКГ міста, аби нажитися на бюджетних коштах. У поліції додають, аби закрити справи проти себе, депутат запропонував прокуророві 250 000 гривень. Намагаючись приховати свою злочинну діяльність та уникнути відповідальності, вони запропонували працівникові прокуратури неправомірну вигоду у розмірі 250 000 гривень за те, щоб відносно них були закриті кримінальні провадження, які розслідуються заводським відділом поліції. Ігоря Копійку обирали депутатом міськради впродовж останніх 4 скликань. З його ім'ям пов'язували численні скандальні факти приватизації комунального майна та махінації з грошима у сфері комунального господарства. Чи має слідство докази? По депутату Ігорю Миколаївичу Копійки не поступали ніякі запроси на протяжении этого года по какой-то его деятельности. Официально не поступало. Если будут поступать, мы в рамках законодательства будем отвечать и предоставлять все данные. Мы вообще ничего не скрываем ни в отношении ни одного депутата, ни в отношении ни одного сотрудника. Найближчим часом депутатові, його синові та спільникам мають оголосити підозру. Деталі слідства правоохоронці не розголошують, утім, надзвичайним новинам стало відомо, що серед фігурантів справи – керівник департаменту ЖКГ й інші посадові особи міської влади.